Вітаю, ви дивитеся програму «В об'єктиві». Перші дні новообраного парламенту. Сьогодні ми обговоримо з народними депутатами України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрієм Михальчишиним та Іриною Фаріон. Доброго вечора. В мене відразу перше таке питання. От як ви можете охарактеризувати оці перші дні життя нової Верховної Ради? Ці сутички, ці протистояння, появу цих тушок. Це було те, чого ви очікували? Чи, можливо, ваші очікування десь не справдилися? Можливо, вони занадто справдилося. Тобто ваша така коротка оцінка початку парламентського процесу. Насамперед, я би сказав, що не сталося нічого несподіваного та неочікуваного. Ми були готові до протистояння у різних вимірах. До світоглядового, ідеологічного, полемічного, ну і, як виявилося, навіть до фізичного. Тобто Всеукраїнське об'єднання «Свобода» справді пройшло ту політичну школу, яка є достатньою на сьогоднішній день для того, аби працювати на всіх рівнях. Від місцевого самоврядування до вищого законодавчого органу. Я, напевно, відповім словами наших однодумців, наших шановних і дорогих виборців. Позаяк я у Львові, здається, вже 2 дні, заходжу в крамниці, люди дякують, і один пан сказав таку глибоку і класну річ, що 99,9 неагресивних відсотка українців знищили би Колісніченка. Про тих, у яких реакція адекватна, і говорити нема чого. Закінчилася пора толерантних балачок у парламенті. Треба добре вторувати 2 стези у нашій боротьбі. Одну у парламентську бібліотеку, а іншу до спортивного залу. Я ще на початку виборчої кампанії казала, що лава на лаву. Одна впаде, інша зостанеться. З кримінальною ордою нема іншого способу, як діяти саме так. Коли виходить до трибуни те, що Колісніченко, і починає говорити мовою окупації, я згадую Аристотеля, який казав, якщо тобі кажуть не шанувати батька свого і матір, ти нічого не доводь, а карай. Так от треба карати. Не інтелектуалізують з виродками типу Колісніченка, Бондаренка і других. З ними треба діяти винятково такими методами, які ми демонстрували за тих 1,5 дні. А далі буде. Ви сказали, що нічого дивного не сталося, але і нічого несподіваного для вас не сталося. Але, як на мене, поведінка, власне, «Свободи» була багато в чому несподіваною, і, зокрема, для ваших колег по опозиції. Наскільки опозиція готова спільно з вами до силових протистоянь в цій Раді, і наскільки багато взагалі ця Рада вирішуватиме, власне, в силових протистояннях? Наскільки вона буде бійцівською, наскільки вона буде силовою, наскільки це правильно? Передусім, ми говоримо про внутрішню готовність і про внутрішню відсутність несподіванок. Ми пройшли доволі таки серйозний шлях, повторюся, в політиці, не для того, аби зараз просто стати респектабельною частиною так званої політичної еліти. Не для того, щоб перетворитися в таких самих парламентарів, лише у вишиванках, із різницею в тій мові, якою ми розмовляємо, і насправді нічого не змінюючи по суті. Ми прийшли для якісних, структурних і, не повісти слово, революційних змін. І так, наш стиль роботи, наш стиль боротьби для нас є цілком виправданий. Інша річ, що частина парламентської опозиції, яка працювала у минулих каденціях парламенту, на мою думку, була там деморалізована домінуванням регіоналів, в тому числі і силовим домінуванням. І от зараз ми ламаємо той клімат і ту атмосферу приреченості на поразку запрограмованості, на пошук компромісів, на постійне скиглення. Ми переламуємо психологічний клімат в українському парламенті, незважаючи на те, що нас є менше. І відтак ми бачимо, як на очах люди, і у яких вже вогник, мабуть, такий був давно пригаслий, він знову спалахує, і вони разом з нами стають лава до лави, блокують трибуну, і я впевнений, що із таким самим завзяттям лобіюватимуть про українські законопроекти, які у нас вже давно напрацьовані і чекають свого втілення. Відтак ми не маємо ніяких ілюзій з приводу чисельного розкладу сил, але ми ніколи не відкидаємо законів діалектики, домінування якості над кількістю. І саме зараз ми маємо намір їх підтверджувати у практичній боротьбі. Відтак, говорити про те, чи стане ця Верховна Рада ареною гладіаторських боїв, мабуть, це передчасно і цікавить лише з точки зору видовищності. А ми говоримо зараз не про форму, а про зміст. І за змістом нашої боротьби, я впевнений, що робота буде плідною, ефективною і, як ніколи, такою несподіваною для наших не опонентів, а відверто вже скажу, ворогів. Ми їх і будемо продовжувати їх дивувати і надалі. Я б наголосила на тому, що це не є політичне протистояння, це світоглядове протистояння. Це перша теза. Друга теза. Якщо в державі не працюють закони, а вони не працюють, з чого почалися бійки? Бійки почалися з того, що вони брутально порушують регламент, так як вони це робили завжди.
Ми їм не даємо порушувати регламент. Тобто, якщо в державі не працюють закони, це катастрофа. Якщо в державі не працює мораль, це крах. Ми значною мірою стаємо отими псами моралі у парламенті. Бо коли в парламенті Юда, і ти його толеруєш, ти сидиш поряд з ним, то тобі шлях до Юди також готовий. Як Юда закінчив, всі дуже добре знають. В парламенті вже є дві Юди. Це Табалова. І, власне, Свобода – це була та політична сила, яка заблокувала вхід до їхнього парламенту. Це перше. Чи зможемо ми щось зробити у законотворчому контексті? Складно сказати, бо ми не маємо кількості. Але в плані актуалізації моралі ми зробимо точно. Ми будемо морально так тиснути на них, що вони зі страхом будуть приходити або не приходити взагалі на засідання Верховної Ради. І те, що за півтора дні в залі Верховної Ради жодного разу на повен голос не звучала мова окупації, це наша заслуга. Бо щойно вони почали говорити мовою знищення української нації, як ми голосно кричали продовж їхнього висловлювання «українська». Зараз ідуть перемовини з опозицією, аби вони підхопили цю нашу традицію, аби ми заглушили їх, тому що іншого способу, поки що іншого способу впливу на них ми не маємо. Тобто це люди, які не звикли жити в правовому колі. Це кримінальна орда. Кримінальна орда, до якої долучилася комуністична українофобія. До цієї комуністичної українофобії долучилося болото. Ми маємо синтез кримінальної орди, українофобії і болота. І маємо опозицію, яка кількісно найменша, і ще маємо ту частину опозиції, яка, даруйте, проголосувала за такий закон про вибори, який уможливив обрати таких самовисуванців. Тобто закон причини і наслідку. Ми пожинаємо зараз те, що насправді породила попередня опозиція у Верховній Раді, це треба визнати. І на наші плечі, в першу чергу, 37 депутатів лягає ось ця відповідальність перед всією країною. Подвійна відповідальність. Бо можна було не голосувати за закон про вибори за змішаною системою. Скільки разів ми апелювали до людей і просили не голосувати за самовисуванців. На Західній Україні майже за них не проголосували. В Києві також вони масово програли. Але за них проголосувала інша частина країни. І ми маємо оце болото, яке зараз вирішує законодавче поле країни. Тобто оця якість опозиції, яка зараз є, кількісно вона вплинути на процес не може. Але вона може задемонструвати найважливіше – іншу мораль суспільства. Тобто категоричне несприйняття зради, категоричне несприйняття лукавства, лицемірства, фарисейства, брехні, підлоти. І якщо, знаєте, я щобільше сиджу в стінах того парламенту, то менше я думаю про політику. А про що я властиво думаю, коли я за ними всіма спостерігаю, особливо за тою чорною частиною зали, яка називається Партія регіонів, комуністи і мажоритарники, я думаю про основи людського буття. Розумієте? Чи ти хочеш одне з другим, щоб тебе хтось зрадив? Чи ти хочеш, щоб тебе копали так, як Колісніченко копав депутатів з опозиції? Чи ти хочеш, щоб брехали твоїм дітям? Ні, не хочеш. Якщо не хочеш, то чому ти так живеш? Батько Юсен Табалове, це тільки старт чи це вже фініш? Можливо, це верхівка айсбергу. Не хочемо бути поганими пророками, але водночас ми реалісти. Ми розуміємо, що якість не завжди була визначальним чинником у підборі кандидатів в списки та на округи від об'єднаної опозиції. Наразі ми утримуємося від подальших коментарів, тому що, підкреслю, ми довіряємо своїм партнерам по опозиції і хочемо зробити так, щоб Табалови стали першими і останніми тушками. Якщо ж цього не станеться, будемо говорити і про спокуту, і про відповідальність. Але це вже, мабуть, буде інша площина і тема для окремої розмови. Ну, кожен фініш – це, по суті, старт, каже Ліна Костенко. Ліна Костенко. Так, кожен фініш – чому ваші партнери по опозиції постійно заявляють про тиск на себе, про тиск на своїх депутатів? І чому Свобода не заявляє про тиск на себе? На вас немає тиску? Чи у вас люди є більш стійкі до тиску? Ми постійно живемо в такій атмосфері тиску. Я дозволю собі нагадати події 9 травня у Львові минулого року. Дозволю собі нагадати по три кримінальні справи, по яких я проходив як один з головних організаторів, бачите, масових заворушень. Я нагадаю про кримінальні справи, які порушувалися проти Ірини Фаріон за наукову діяльність, за публіцистичні твор, за фактично просвітницьку роботу. Я нагадаю про ті справи, які були порушені проти наших депутатів в інших областях України,
По суті, ми всі свободівці, ми прийшли горнило реальної, а не бутафорної опозиційної боротьби. От в умовах цього тиску ви можете виконувати свої обов'язки як народний депутат України, як представник опозиції, чи не можете? Тобто, наскільки великим є цей тиск і наскільки цей тиск може служити виправданням появі от батька і сина Табалових, виправданням якихось інших провалених речей і провалених голосувань? В умовах цього тиску працювати повноцінно можливо чи неможливо? Мотивом таких теплих і щирих слів підтримки, які ми чуємо зараз від виборців, є одне ключове повідомлення – тримайтесь. Коли нам говорять «тримайтесь щодня», ми не можемо цього не робити. Ви знаєте, вчора мені зателефонував відомий перекладач Мойсей Фішбейн і запросив, аби я придбала його книжку чергових перекладів Рільки. Ми з ним поспілкувалися дуже мило. Це один із найпотужніших мислителів сучасних і знавців української мови. І я йому кажу «тримаймося». А він каже, за що? Я кажу, за Господа. О, якщо за Господа, то втримаємося. Але в контексті того, що ви запитуєте, назву дві тези. На похиле дерево кози скачуть. Якщо дерево не похиле, на нього кози скакати не будуть. Це перше. Якщо вони є похилим деревом, ну то даються до того, правда? Теза друга. Чим більший тиск, тим більший опір. Мене ніщо так не мобілізує на протистояння їм, як тиск на мене. Коли, скажімо, я надсилаю свої статті у ваківські журнали, а ваківські журнали моїх статей не публікують, а мені це потрібно для захисту докторської дисертації, то я що, від цього маю впадати в печаль? Ні, навпаки, я маю стрімко йти в політику, щоб творити таке наукове поле, де кожен науковець має право на реалізацію своїх гіпотез і так далі. Тобто вони не тільки не живуть у злагоді з конституційними засадами, вони заперечують закони фізики. Вони не розуміють, що чим більше вони будуть створювати для нас перешкод, тим активніше ми будемо регенеруватися. Тим не менше, оцей отакий стрімкий і бойовий старт українського парламенту, він опозицію згуртовує чи він опозицію роз'єднує? І наскільки комфортно зараз відчуває себе опозиція? Наскільки комфортною є співпраця і чи є дійсно співпраця трьох політичних сил? От мене цікавить, зокрема, наскільки комфортно вам співпрацювати з ударом, який ви до певної міри нещадно критикували в час виборчої кампанії? Наскільки ви помилялися чи впевнилися в своїй правоті під час виборів? Що я бачу? Я бачу, що опозиція радикалізується також. Чесно кажучи, опозиції нема куди вже відступати. Інакше їх просто змісять і переїдуть бронетранспортером. А опозиція радикалізується, тому що вона цього хоче, чи тому що вона боїться, що свобода просто в неї перебере важелі? Я не знаю, яка в них мотивація, але якщо говорити про їхні дії, то коли ми спилювали паркан біля Верховної Ради, то поряд з нами був Степан Кубів, Іван Васюник і Михайло Хміль. Михайло? Ігор Васюник. Ігор Васюник і Михайло Хміль. Вони були поряд з нами. Коли я пішла до трибуни, де стояло Колесніченко, то першою підірвалася опозиція і нас підтримала. Тобто я відчуваю оцю атмосферу прямостояння опозиції, яке переходить у логічне протистояння. І до слова скажу, що член партії «Удару» Наливайченко в перший же ж день підійшов до мене і сказав, що він готовий підтримувати наші ініціативи. Тобто, я сподіваюся, що ми будемо максимально впливати один на одного, аби бути міцною, залізною кулею. І якщо ця куля котиться, то котиться покотом по тій чорній частині парламенту, яка називається «Партію регіонів». І ще одне. Знаєте, коли мені передавали слово щодо запитання, здається, чи Азарову, чи Рибаку, я вже не пам'ятаю. І коли прозвучало прізвище Ірина Фаріон, ви собі уявляєте, який гул пішов у цій чорній частині парламенту. Шелест. Шелест. Крил таких. Таке було враження, що вони залазять десь під крісла від жаху і від страху. А властиво, чого боятися? Боятися іншого світогляду всього-навсього. Тому ми будемо підживлювати один одного. Крім того, наше стрімке протистояння з партією Орди є прикладом для ймовірних тушок, які, не дай Боже, існують у деяких політичних силах. Вони розуміють, що на них чекає. Знаєте, вперше, мабуть, за історію парламентаризму, уся Верховна Рада опозиційна впродовж 20 хвилин скандувала «Табалове геть залу», «Табалов Юда», «Табалов Тушка» і «Табалов Зрадник». Їхній зовнішній вигляд нагадував, ну, в
втрату людської подоби. Це наш чи не найповажніший зараз козир в руках морально розчавити їх. Бо в плані законодавчому цього ми зробити не можемо. Бо законодавчого поля у нашій державі просто немає. Проте постає питання, як би нам працювалося з такими Табаловими, які не проявили б своє гниле нутро зараз, а ходили б на засідання фракцій, мабуть, теж вдавали б себе опозиціонерів, і ми мали б називати цих людей побратимами? Це теж є серйозне запитання, на яке поки що відповіді не хочеться давати, щоб не нагнітати ситуацію зайвим чином. А чи можете ви дати відповідь на наступне запитання? Чому опозиція провалила чи програла дві найбільші битви в цьому парламенті? Голосування за спікера і голосування за прем'єра. І чи ці голосування свідчать про те, що партія регіонів спільно з комуністами, спільно з самовисуванцями зможе голосувати собі потрібні питання? Чи це були все-таки разове голосування і в подальшому опозиція зможе заявити про себе як про дієву і рішучу силу в парламенті? Гадаю, перебільшена постановка запитання із такою заздалегідь негативною запрограмованістю. По-перше, битва є не програна, а це є констатація факту. Ну, спікер є проголосований, прем'єр є проголосований. Факту, голосували за себе, Андрію, і за того хлопця. Андрію, тобто, коли, ЦВК оприлюднила результати виборів остаточні, ну, кожен притомний українець зрозумів, який буде розклад сил в майбутньому парламенті. Ми не відкрили Америку. Ми розуміли, що їх є більше, адже, перше, вони фальсифікували вибори. По-друге, вони спроєктували під цей виборчий закон, який давав їм широкі можливості для здобуття переваги там, де навіть вони цього не мали б робити згідно настрою виборців. Ну і врешті-решт ми чудово розуміли, що частина самовисуванців, мільйонерів, такі депутати, як Єремєєв, Палиця, ми чудово розуміли, що це є бойові багнети влади. І на превеликий жаль, ці голосування, про які ви щойно згадали, вони стали просто юридичним оформленням того факту, що партія регіонів, провладні сили мають, на превеликий жаль, більшість в цьому парламенті. Не більше і не менше, але це є арифметична більшість. Відповідно, ми розуміємо, що критичний момент, який може настати під час таких принципових голосувань, співмірних за вагою із ратифікацією харківських угод, із законом Ківалова-Колесніченка, будуть проходити в зовсім іншій атмосфері, аніж процедурні голосування за кандидатуру спікера чи прем'єр-міністра. Ми ж добре розуміємо, що влада не мала наміру переформатовуватися. Чи змінилося б щось, якби, наприклад, в уряді під проводом регіоналів працювала б Ірина Фаріон чи Юрій Михальчишин? Це ж абсурд. Невже хтось на це розраховував і зарахував би це до перемоги опозиції? Ми розуміли, що це питання розмежування, і добре, що це розмежування зараз пройшло свою юридичну оформну стадію. Так, ми розмежувалися. Є влада і є опозиція. Третього не дано. Добре, давайте тоді поговоримо про шляхи досягнення цілі. От ви говорите, що ви не дозволите в парламенті виступати не державною мовою. Виходить нардеп Колісніченко на парламентську трибуну і починає говорити російською мовою. Вже було таке. Ви говорите, що не дозволите голосування чужими картками. Продовжується це голосування. Мене цікавить методологія, як ви будете це не дозволяти і як ви будете домагатися свого. Зараз ви говорите, орієнтуючись на кадри, мабуть, і по телебаченню, по інтернету, де кілька регіоналів натискали за якоїсь кнопки. Але повірте, вони це робили в такій атмосфері, вони робили це потайки, не наче злодії. Цього разу вони вже ледве не ховалися. У них тицяли пальцями журналісти згори і з ложі преси. Тобто з цим ви з голосуванням ви будете боротися публічністю, безперечно. Так? Показуванням. Безперечно. А подія на них ця публічність чи ні, за вашими відчуттями? В кулуарах вже відчувається, що для частини регіоналів атмосфера є некомфортною. Ми будемо максимально створювати їм некомфортну атмосферу і в сесійній залі, і поза її межами. Врешті-решт, ми ще не включили наш найбільший ресурс. Ми не включили голос українського народу. Я хочу наголосити ще на одному, що опозиція не віддала жодного голосу за партію регіонів. Тобто партія регіонів назбирала свої голоси у класичних проституток, комуністичних проституток, і за рахунок так званого болота, їх ніхто по-іншому і не називає, самовисуванці. Це означає, що їм, в принципі, і від опозиції вже й тушки ніякі не потрібні. Тобто, чесно кажучи, ті слабкі місця, які, можливо, є в опозиції, тепер стали навіть захищеними. І вони можуть творити ілюзію прямостояння. Ось як вийшло. Вийшло доволі страшно. Тобто їм і випробування зараз ніяке не потрібне. Це перше. Тепер щодо української мови в парламенті. Ви, мабуть, зауважили, що вперше за півтора дні російська мова в парламенті не звучала голосно. Бо щойно починали говорити цією мовою, як ми скандували. Перший день ми скандували слово «переклад». Відповідно до регламенту він має бути забезпечений через апарат Верховної Ради. А другий день ми кричали «українська». Це означає, що жодне російське слово в парламенті чути не було. А на третій день Олена Бондаренко сказала, що всі двомовні
депутати Верховної Ради від Партії регіонів відтепер з принципу будуть говорити російською. Чудово. Ви 5 років будете кричати їм переклад? Так, будемо кричати. 5 років будемо демонструвати власну принциповість. Подивимося, чия принциповість буде більш принципова. І взагалі, чи можна реагувати на те, що каже ось це із суфіксом «енко»? Я думаю, що це навіть не є предметом дискусії. Бо це все одно, коли дитина зробила збитки, ти їй кажеш, не можна цього робити, а вона робить ще більші збитки. То що ти розумієш, що таку дитину треба вести до психіатра? То нехай Бондаренко звернеться до відповідної клініки разом зі всіма роздвоєними у Партії регіонів. Нас абсолютно не обходить, що вони собі там думають. Нас обходить те, як нам захистити 10 статтю Конституції України? Як нам захистити виконання регламенту? Ми готові до будь-яких дій, тільки не до тих, які раніше були демонстровані в парламенті. Ви запам'яталися, напевно, кожному українцю своєю такою емоційною реплікою до прем'єра з приводу його якості української мови. Як ви вважаєте, він почув і що він відчуває, коли чує, що до слова запрошується Ірина Фаріон? Це на вашу думку, на ваше відчуття. Ну, те, що це моє запитання, воно було абсолютним експромтом, чесно кажучи, я відчувала шалений фізичний біль. Фізичний і моральний, коли я дивилася на цього чоловіка, який сам собі читав щось з картки. Його ніхто не слухав. Більшість членів опозиції просто вийшла з залу, а регіонали по залу ходили. Я спостерігала за цією клоунадою і тому саме таким способом сформулювала запитання. В Фейсбуці йому написали, що він і 30% не зрозумів з того, що його запитала. А я можу лише констатувати, що ми повертаємося до часів Леоніда Брежнєва, до епохи застою, коли ось такі абсолютні неадеквати, продукти совка на чолі нашої держави. І що більше їх буде, то швидше держава оновиться. Бо, щоб побачити, наскільки ця держава прогнила, треба витягнути усю ту гнилятину на поверхню. Виходьте, виходьте, щоб ми всі вас побачили, щоб відраза до вас стала креативною. Тобто, щоб це вплинуло на виборця, аби він масштабно вийшов на акції протесту, а не так в'яло, як він виходив, скажімо, під Центральну виборчу комісію. Тому ми зараз тими своїми активними діями в парламенті намагаємося вплинути на наших однодумців і готувати їх до масштабних акцій протесту. Благо, у нас дуже зручне місце. Ми завжди готові відкрити двері. Вони так намагалися посадити «Свободу» на гальорку, що «Свобода» перша опиняється під час блокування трибуни. «Свободи» не спинити не в сенсі навіть партійної сили, а в сенсі усвідомлення того, що кожна вільна людина – захищає гідність людську і захищає гідність національну. Тому всі ці репліки отих перевертнів з суфіксами «енко» і з іншими суфіксами, вони спрямовані винятково проти них. І нехай щоразу більше вони викидують в простір отої глупоти, що вони носять в собі. Ми потішимося з того лише. Це нам неабияк додасть енергії змагатися з ними далі. «Свобода» є основним фігурантом і об'єктом для критики, ну і, напевно, піару, як для «Свободи» на центральних російських телеканалах. І «Свободою» влада може аргументувати своєму виборцю нагальність потреби зближення з Росією зараз. Як ви відстоюватимете європейський вектор зовнішньої політиці України? Зникаючи, аргументація якась дивовижна, як на мене, так? Тому що це схоже на обґрунтування потреби відрізати голову, коли людина захворіла грипом, так? Тобто наявність «Свободи» в парламенті, цікаво, яким чином вона може мотивувати Партію регіонів до втрати суверенного контролю над державою, яку вони вважають своєю власністю. Це є загарбники, які просто так награбованим ділитися не збираються. Відтак, я не впевнений, що ця така лінійна просто логіка має місце. Втім, я не дивлюсь передач російського телебачення і не знаю, що там розповідають. Здогадуюсь, втім, що нічого хорошого. Але ж, врешті-решт, ми говоримо про європейські вибори України не лише в контексті взаємин з Європейським Союзом, до якого у нас чимало застережень, особливо зараз в піковий етап економічної кризи і культурної деградації цього наддержавного утворення. Ми маємо намір відстоювати політику, яку ми характеризуємо як європейський вибір України або ж український європоцентризм. Ми розуміємо, що ми фіксуємо нашу територіальну, географічну, культурну, економічну приналежність до Європи. Відповідно, ми відгороджуємося від Азії. Не здивуюся, якщо, наприклад, в денній сесії Верховної Ради буде поставлено питання про ратифікацію якихось угод, що означатимуть де-факто вступ України в реанімований СРСР. Я гадаю, що ратифікація Харківських угод
буде нагадувати малоросійський водевіль порівняно з тим, що ми їм там влаштуємо. Так, до речі, я щось мені сьогодні поети стукають у голову всі. Один із поетів казав на прізвище Симоненко, ну не Петя ж, да? Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Ну що нам властиво до цієї держави, коли Україна буде врятована сама собою? Ніхто її не врятує, ні Європейська Унія, ні тим паче там якась Америка і хтось інший. Якщо ви хочете чогось досягнути, казав Великий Гринченко, демонструйте силу. Ми цю силу продемонстрували, і інтелектуальну силу, і фізичну силу. Але я зробила ще такий висновок цікавий, пане Андрію. Ми мали дуже широке спілкування із журналістами київськими. І що ми зауважили? Що у запитаннях журналістів звучить виняткова позитивна налаштованість. І лише одна журналістка звернулася до мене мовою окупації російською і ставила мені катастрофічно безглузді, тупі і нікчемні запитання на зразок там дитячого садочку, знаєте, це заяложена тема Стьопа Федя Ваня, і на зразок там, що ми обмежуємо російську мову. Відразу було видно, що це людина, яка прийшла з іншого світу. Тобто, і журналістське середовище, і новий політичний істеблішмент в Україні, але він вже є, відгороджує себе від цієї деспотичної країни. І Росія розвиватиметься в імперському дискурсі рівно до того часу, поки Україна буде демонструвати своє малоросійство. Останнім малоросійським президентом в Україні, без сумніву, буде Віктор Янукович. Чому я так мислю? В мене мимоволі виникає аналогія Януковича із гетьманом Брюховецьким, якого обрала Чернь. Януковича також обрав Охлос. І не вільні люди змінювали Брюховецького, а саме Чернь Брюховецького розтерзала. Так само оцей Охлос, який обрав Януковича, і цю кримінальну орду, яку він притягнув з собою, його буде знищувати. Тому ми найменше маємо зважати, що там каже імперська Росія, хвора на власні комплекси. Ми маємо максимально працювати над деколонізацією свідомості кожного українця, аби він відчув себе, знаєте, ким? Повстанцем. І що більше тих повстанців вийдуть на вулиці, тим швидший буде крах і Росії, і малоросійської України. Саме для того ми і пішли в парламент. Ми маємо прийти змагатися не з енками, типа етіх, говорити не буду, да? Ми маємо прийти до їхнього виборця. Щоб це була жива зустріч з їхнім виборцем, і щоб цей їхній виборець побачив зовсім інший образ України – незалежної, соборної, націєцентричної держави. Сильної, врешті-решт. Сильної. І ці вибори показали, наскільки стрімко змінюється свідомість українця. І якщо, скажімо, кількісно нас є 37, то знаєте, як вони коментували те, що ми робили в парламенті? От вони між собою там стоять і говорять, «Боже, скільки їх, скільки?» Там хтось каже 37, ну таке враження, що їх 370, а інших каже, ані як м'ячики запрингивають на трибуну і запрингивають, як м'ячики. Тобто вони шоковані з такої моделі поведінки, але насправді це бажання, ну щонайменше 2 мільйонів 300 тисяч українців, які віддали нам голоси. І чесно кажучи, якщо є така максимальна підтримка, ти розумієш, що є чим жертвувати. Що дає свободі наявність в неї віце-спікера? В першу чергу, максимальна обізнаність із планами роботи Верховної Ради, які відтепер будуть максимально відкритими для всіх громадян України, які утримують цю владу своїми податками. Ми покладемо край кулуарній політиці як явищу. Ми не дозволимо на швидку руч клепати сирі законопроекти, які обслуговують інтереси кримінального капіталу, які обслуговують інтереси сусідньої Росії, які спрямовані на приниження всього українського, які спрямовані на знищення української економіки. Ці законопроекти ми будемо гасити, вибачте за таке слово, на далеких підступах. Завдяки тому, що тепер в президії Верховної Ради є представник від 46 мільйонів українців. Українців, а не малоросів. Думаю, це вичерпна відповідь. Так, я, знаєте, на чому би хотіла наголосити, що Руслан Кошулинський і так сірий кардинал націоналістичної свободи. Тепер цей сірий кардинал стане дуже яскравим обличчям української політики. Чому він стане дуже яскравим обличчям? Тому що він особистість. А у нас в політиці є всякого звіра. У нас є бізнесмени, у нас є проститутки, у нас є гравці, у нас є вожді. А особистостей у нас дуже мало. Це особистість. Націоналісти сиділи всюди – в Криївках, в тюрмах, концтаборах. Тепер націоналісти сіли у спікерське крісло. Так захотіли люди.
І нехай скригочуть зубами ті, яким це не подобається. Зокрема, тут всілякі карлики львівського розливу, які найбільше з того жахаються. А Руслан Кошулинський і так завжди був найобізнанішим у всіх питаннях політичних. Нам треба здобути досвід серйозної апаратної роботи, щоб потім цей досвід передати комусь іншому. Нам треба готуватися до приходу у реальну виконавчу владу. Бо якщо ми представлені лише у представницькій гілці влади, ми завжди дистанційовані від найважливішого, від того, хто втілює в життя закони. Тому досвід Руслана для нас вкрай потрібний. І нарешті ще одна дуже важлива річ. Це символьний образ націоналіста у парламенті. А символи – це те, що дає неабияку надію суспільству. Ми надто довго програвали. Тому якщо оцей другий день проголосування за Кошулинського конституційною більшістю, 305 голосів, якщо Рибак здобув 250, Азаров здобув 252, то Кошулинський здобув конституційну більшість. Про що це свідчить? Це свідчить про заніміння перед цією персоною і про заніміння перед новою політичною силою, яка не прийшла домовлятися. А про що свідчить, коли за націоналіста Кошулинського голосує понад 100 регіонів? От, власне, я про це і говорю. Кошулинський працював у робочій групі упродовж 2 тижнів. Ці люди мали можливість вивчити його психотип і мали можливість пізнати його глибше. Якщо б вони за нього не проголосували, ну, треба було б Верховну Раду тоді розпускати взагалі. Президія була б не сформована. Президія була б не сформована. Верховної Ради було паралізоване, і без віце-спікера, і посада першого заступника голови Верховної Ради, і посада голови Верховної Ради є практично недієвою. Відтак, це був крок фактично вимушеного ходу, у який ми загнали наших опонентів. Тобто, якщо опозиція не дала жодного голосу ні Рибаку, ні Азарову, то націоналістам партія регіонів дала понад 100 голосів. Учіться у нас бути українцями. В мене до вас останнє запитання. От перші дні роботи нового парламенту, так, що зробила Свобода? Знесла частину паркану, не весь, але частину. Другу частину не пустила, Табалових до Верховної Ради, влаштувала кілька сутичок. От який це те, що зроблено, так? Те, за що ви відзвітували. А який ваш план на найближчу і не дала говорити російською мовою? А який ваш план на найближчу перспективу, на наступне пленарне засідання? І чи є такий план в партії взагалі? Думаю, відповідь логічно, очевидно, прогнозовано. Це і реєстрація наших законопроєктів, і підготовка до їхнього обговорення в комітетах, і просування їх до вирішального моменту, до голосування в парламентській залі. Який буде перший з них? Який законопроєкт є для вас питанням честі, є для вас надпринциповим? Їх є 10. Вони мають для нас однакову вагу, і їхня пріоритетність визначається лише тактикою. Тому що всі вони однаково важливі. Але є серед них і знакові. В першу чергу, звичайно, ми ставимо світоглядові законопроекти, які скасовують таку символічну окупацію нашої держави у сфері свідомості, врешті-решт. І одразу ж деколонізація в економіці. Інакше ніяк. В нас готовий вже проєкт постанови Верховної Ради про скасування закону Ківалова-Колісниченка. Текст готовий. Я так зрозуміла, що нам треба ще підготувати серйозну пояснювальну записку, бо кожен акт потребує пояснювальної записки. Ми це напрацюємо елементарно. Але наші шановні громадяни мають зняти і інше, що процес формування комітетів триває. Тобто, здається, буде збільшена його кількість. Ми про це поки що не маємо достеменної інформації. А щоб законопроєкти пішли у роботу, мають бути сформовані комітети, тому що це один із етапів аналізу кожного законопроєкту. Наскільки все-таки, от виходячи з теперішніх реалій, виходячи з реалій цієї Верховної Ради, наскільки перспективним є прийняття законопроєктів від опозиції? Хто б цю опозицію не представляв? Поживемо, побачимо. На жаль, ми не Люксембург, і парламентська опозиція у нас живе за іншими законами. Але ми переламуватимемо ситуацію і диктуватимемо свою політичну моду. Тому можу сказати одне, далі буде і буде багато. Я б наголосила на іншому, що якщо ми не можемо діяти в площині закону, то ми будемо діяти в площині моралі. Мораль набагато потужніша за будь-який закон, бо закон з моралі виростає, а не навпаки. Закону у нас немає, але ми демонструємо інші моральні стандарти. І я думаю, ці інші моральні стандарти створять іншу основу для творення реальних законів. Дякую вам за розмову. Нагадую, в нас в гостях були народні депутати України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Михальчишин та Ірина Фаріон. Дивіться НТА. До побачення.
Дякую.